На лікарняне ліжко Наталю Лебідь привели високі підбори та спадковість. Чи не всі жінки в роду потерпали від так званих кісточок або шишок на ногах. За молоду проблемою не дуже переймалася, але з часом пані Наталі стало не до гарного взуття. Воно дуже було болезненно, дуже пікло. Ну, чим обувь красиву, звісно, носити, к сожалению, не вийшло. Ось так жінчині стопи виглядали до першої операції. Ортопеди кажуть, відхилення першого пальцю на нозі мають 80% жінок. Чоловіків ця патологія зазвичай не уражає. В принципі, ця операція заключається в тому, що ми вирівнюємо ось первой плюсневой кости, фиксируем это сразу же, и за счет этого выравнивается первый палец. То есть вся стопа становится ровной, она эстетически выглядит правильно и функционально, человек может передвигаться. Не используется никакого гипса уже очень давно, в течение 5 лет, носится специальная ортопедическая обувь. Аби результати операції дійсно виглядали настільки добре, українським лікарям довелося вчитися у німецьких медиків. У клініці професора Шпрингорума здійснюється 250 операцій стопи на рік. Більшість пацієнтів – знову-таки жінки від 45 і старші. За словами професора, сумнозвісними шишками хірурги вперше зайнялися ще на початку 20-го століття. Але віртуозності набули тільки за останні 20 років. Героїною міжнародного майстер-класу саме Наталю Лебідь обрали не випадково. Вперше до її ніг наші фахівці вклонилися рівно 9 місяців тому, 13 грудня. Однак з першої спроби досягти ідеалу не вдалося. Одна зі стоп мала на додачу вроджені вади. Стався рецидив. Унікальність сьогоднішньої операції в тому, що раніше була проведена операція ізначально, а сьогодні була проведена ревізійна операція, тобто повторна. У нас ще не вміють первичних робити, ми вже не говоримо о повторних. А сьогодні було справлено те, що було недоделано ізначально. Тобто це намного складніше. Тому друге втручання провели міжнародною командою. 1,5 години оперували разом Олег Лоскутов і Міхаель Габель, віце-президент Всесвітньої асоціації хірургії стопи. В операційній вони поруч не вперше, знайомі вже 7 років. Гер Габель бачить прогрес у Дніпропетровській клініці. Тим більше, що вона єдина в Україні, де взялися за естетику стопи. Цель хирургии стопы – это всегда функция, то есть человек должен ходить и ходить безболезненно. Ну а, конечно, то, что стопа должна выглядеть эстетично, это тоже бесспорно. Ножка будет очень красивой этой пациентки, она будет довольна. У Німеччині подібна операція в середньому коштує 1500 євро. Пані Наталя гарненькі стопи отримала безкоштовно, у нагоді став симпозіум. У лікарні жінка перебуватиме тиждень, реабілітація триватиме кілька місяців. Але модна взувачка, каже Наталя Антонівна, зачекає. Костелі. Потом без костылей. Там еще спецобувь такая будет. Вот 2 месяца еще в спецобуви буду ходить. Ну и так. У протистоянні здоров'я і підборів переможця все одно нема. Навіть сам професор Шпрингорум не визначився. Як лікар він противник деформуючого взуття, а як чоловік – палкий прихильник гарних ніг. Отже, радить шукати золоту середину. Ольга Владимирова, Андрій Лисенко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.